Сьогодні у програмі Mercedes-Benz Star Experience 2014. Як пройшов Mercedes-Benz Star Experience 2014? Цьогорічний Mercedes-Benz Star Experience проходив у Львові та Києві. Сама подія перемістилась зі столичного шосе на територію спортивного комплексу «Олімпійський». Тренувальний майданчик міг похвалитись величезною площею – 31 тисяча квадратних метрів. Територію умовно розділили на три сектори – швидкісне коло, зона демонстрації інноваційних систем і зона відпочинку, де і проводився навчальний ознайомчий тренінг. Это третье мероприятие, которое мы проводим за последние несколько лет, потому что первый раз Mercedes-Benz Star Experience в Украину приехал в 2009 году. Мы тогда знакомили наших покупателей с GLK. Следующий заезд был в прошлом году, это были абсолютно уже другие автомобили. И в этом году, опять же, мы продолжаем эту традицию, знакомим с довольно-таки новым продуктом. Основной герой этого мероприятия – это автомобиль GLA. И также ему помогают автомобиль С-класса. Ну и плюс ко всему мы говорим опять же о том, что есть AMG-линейка. Та розпочнемо з лекції. До речі, саме з такого пізнавального інструктажу стартує кожен тренінг в школах керування. Сьогодні мова йшла про допоміжні системи і системи безпеки. Першою системою на теоретичному блозі була функція Distronic Plus. Автомобіль бачить все на 360 градусів, здатний повністю зупинитися і потім знову поїхати. Вміє зчитувати дорожню розмітку та знаки, а також тримати смугу. Відтепер автомобілі Mercedes-Benz можуть долати шлях без втручання людини. Така собі початкова версія автопілота. Далі мова зайшла про систему превентивного екстреного гальмування BAS Plus у поєднанні з гальмівною системою PressSafe. Якщо радарні датчики фіксують загрозу зіткнення і водій ніяк не реагує, то відбудеться повна зупинка автомобіля, але тільки на швидкості до 52 км на годину. На більшій швидкості система автоматично запустить часткове гальмування до 60% від максимальної сили гальмування. У випадках екстреного гальмування ліхтарі стоп-сигналу мерехтітимуть з частотою 5,5 разів в секунду. Таке мерехтіння попереджає водіїв, що їдуть позаду, і може допомогти їм виграти час для необхідного гальмування. Далі мова пішла про легке паркування. Mercedes-Benz пропонує просте рішення як для паралельної, так і для перпендикулярної парковки. Для цього необхідно рухатись зі швидкістю до 20 км на годину, включити потрібний сигнал повороту, а далі система все зробить сама. Спеціалісти запевняють, що помічник не подряпає навіть диски. Після лекції проходила демонстрація дії всіх систем вже безпосередньо в самому автомобілі. Майданчик Mercedes-Benz Intelligent Drive дозволив протестувати дію різних вбудованих асистентів на прикладі Mercedes-Benz S500L і переконатися, що автомобіль дійсно вміє сам гальмувати, паркуватися паралельно без участі водія, запобігати наїзду на пішоходів, які раптово з'являються на дорозі, а також розпізнавати дорожні знаки. Ми не вперше проводимо Mercedes-Benz Star Experience на территории Украины. Это прекрасная возможность, которую мы предоставляем нашим клиентам попробовать в деле целый ряд моделей, которые на самом деле очень редко бывают как модели для тест-драйва. Это прежде всего целая линейка автомобилей с двигателями AMG. И, собственно, здесь, на таком небольшом полигоне, наши клиенты имеют возможность попробовать двигатели AMG на четырех моделях, попробовать приемистость автомобилей. Вторая часть мероприятия или вторая часть Star Experience – это тест-драйв в черте города, где тоже представлен целый ряд моделей, собственно, от E-Cabrio до нового V-класса в этом году. Также теоретическая часть, где наши специалисты рассказывают о новинках, что нового появилось в Mercedes-Benz. Ну и, собственно, прекрасная комбинация, когда теорию можно объединить с практикой, то есть после того, что услышали, можно попробовать эти же функции в деле.
Одразу після демонстрації переходимо на спеціально обладнаний закритий майданчик для тест-драйву AMG-версій. Трек включав дві довгі прямі і кілька крутих віражів з поворотами. Завдяки таким умовам кожен водій зміг максимально відчути міць, динаміку авто, його керованість, порівняти швидкість розгону різних моделей. Щодо моделей, три авто на будь-який смак. A45 AMG, E63 AMG S та SLK55 AMG. До речі, найпотужніший E63 S Firmatic AMG оснащується 8-циліндровим бітурбомотором. Розгон з місця до першої сотні всього 3,6 секунди. Цей автомобіль бездоганно показує себе у швидкоплинному слалом-спринті. Не менш цікава версія A45 AMG. До речі, до цього моменту компанія AMG не випускала мерседеси настільки компактних розмірів. Але після тест-драйву погоджуєшся з тим, що гарячий хетчбек недарма створювався саме для гоночних вікендів. З інформативністю 100% порядок. Під капотом також вистачає потужності. А ревіння мотору буде плекати ваш слух з кожним натиском на педаль акселератора. Ще один бестселер зі Штутгарту – Mercedes-Benz SLK55 AMG. Серце авто приховує 421 кінську силу, обертальний момент в 540 ньютон-метрів. Саме ця модель – доказ, що гармонія ззовні і всередині існує. Оцінити комфорт водіння автомобілів GLA, V, EA і C-класів, а також красу і зручність їх салонів можна було на дорогах загального користування. Під час цього етапу тест-драйву програми кожен учасник отримав насолоду від їзди і випробував своїх фаворитів у повсякденних умовах. Серед лінійки автомобілів, представлених до тест-драйву, великою увагою користувався новий мінівен Mercedes-Benz V-клас, продажі якого стартували в Україні в травні 2014 року. Але зіркою став елегантний і в той же час нестримний за своїм характером позашляховик Mercedes-Benz GLA Class. Автомобіль побудований на платформі MFA, яка лежить в основі моделей A і B класів, а також CLA. Лінійку бензинових моторів для нового GLA наповнюватимуть агрегати об'ємом 1,6 та 2 літри. Потужність їх буде варіюватися від 156 до 211 кінських сил. Також будуть доступні дизельні двигуни об'ємом 2,2 літри, потужністю 136 і 170 кінських сил. У парі до них буде пропонуватися семишвидкісна трансмісія з подвійним щепленням. Кросовер буде доступний як у передньо, так і повнопривідній версії. В Україні пройшла серія тест-драйвів Mercedes-Benz Star Experience. Mercedes-Benz всі етапи програми Star Experience проходили під керівництвом і пильним контролем команди німецьких інструкторів, які привезли з собою в Україну довгоочікувані автомобілі та спеціальне обладнання для побудови тест-драйв майданчиків. Україна стала 7-ю країною в дорожній карті Mercedes-Benz Star Experience. Перед стартом заходу у Львові німецька команда встигла залишити незабутні враження любителям Mercedes-Benz в Угорщині, Словенії, Хорватії, Сербії, Македонії та Румунії. Після закінчення тест-драйву в Києві зоряне роад-шоу вирушило у фінальний пункт свого запланованого маршруту – місто Мінськ.